І знову всім привіт, хочу розповісти таку ситуацію, яка сталася зі мною, як хотіли мене кинути в інтернеті. Була така ситуація, приходить мені лист, так як я дуже часто працюю в інтернеті, і мій мейл буває світиться от в таких злочинців, і приходить такий лист мені, що є, що присилає жінка, що в неї є доброчинний такий благодійний проєкт для мене. Ну, я ж ввічливим тоном пишу, так, мені цікаво, хоча знаю, що це вже розвод. Далі ось такий лист приходить, доволі такий великий, я ж його вставляю в перекладач Google і читаю, що жінка 55 років, у неї нікого немає, вона хоче 3 мільйони доларів перекинути на благочинність в мою країну. Ну, та компанія, з якою я працюю в інтернеті, мережний маркетинг, в ній є дуже гарний такий благочинний фонд, який допомагає дітям там, наприклад, в Африці, де ніколи шкіл не було, щоб побудувати школи, ну, нужденним. Отже, я кидаю листа, в якому кидаю посилання, де зробити доброчинний внесок, але приходить наступний лист, що все ж таки ми настаюємо, щоб це взялися ви, 15% ваші, тобто 3 мільйона кинуть на калькулятор, тобто це й розчитано, що люди кинуть на калькулятор з 3 мільйонів 15%, зразу очі квадратні, бігом, давайте. Тобто ситуація яка? В майбутньому ці 3 мільйони, навіть якщо я захочу 15%, тобто мені потрібно заплатити за оформлення документів. Логіка яка? Ви даєте 3 мільйони мені. Невже у вас немає грошей оформити всі ці документи? Ви знайшли людину, яка, можливо, ну, не має таких коштів. І будь-яку людину, першу, ліпшу ви знайшли, іменно як в лотереї, і хочете дати 3 мільйони або 15% з них. Звичайно, людина хоче ті 15%, вона кидає гроші на всі документи, і з часом зв'язок обривається. Як я поступив в цій ситуації? Прийшов ось такий лист, я його переклав, ну, ось можна натиснути стоп-кадр, прочитати, про що йдеться в цьому листі. І після цього от у мене була зачіпка до електронну пошту. Я перевіряв, з електронної пошти я нічого не взяв, тобто я її прогуглював. Але є ось така фотографія, тобто пише, я ось бачите на фотографії, через місяць я помру там і так далі. Я беру цю фотографію, заганяю у пошук Google зображень, тобто є такий сервіс, коли ми заходимо в google.com.ua, ми натискаємо зображення, і там біля лупи, де ми натискаємо пошук, є фотоапарат, ми натискаємо цей фотоапарат, завантажуємо зображення, і таке саме зображення шукає в усьому інтернеті. Тобто я кинув ось це зображення, і ну, це було у минулому році, 2017 рік, влітку. А статті, які я знайшов, британські статті про медицину, про те, що не повинні однополі люди знаходитися в лікарні в одній палаті, тобто ми бачимо там і чоловіки, і жінки, і так далі. Тобто таких статей багато, і кругом оця фотографія. 11 рік, це вже минуло 5 років. Що я роблю? Я беру одну статтю посилання, копіюю, кидаю листа тільки з цим посиланням і пишу, це було в 2011 році. Все, після цього як відрізало. Зразу листи перестали до мене йти. Тобто не ведіться, не забувайте, що вам так просто в інтернеті ніхто нічого не дасть. І навіть в пошуках роботи думайте, що просто так вам ніхто нічого не дасть. Перераховуйте по 150 разів. Навіть якщо вам гарні гроші капають, ви посчитайте, порахуйте, які ви гроші туди вклали в цей бізнес. І те, що ви вклали, ви вернете
От, наприклад, як взяти комп'ютерний майнінг, можна так взяти. Тобто зараз є там ферми і так далі. Тобто, да, ви вклали, ви в цю ферму, да, у вас там великі гроші капають, але да, ви відпрацювали, ще щось заробили, але у вас бабах і вилетіла відеокарта. Ну, звичайно, перепад напруги там і так далі. А ні, відеокарта просто ваша спрацювалася. І ті люди, кому вигодно, вони і платять за те, щоб ви використовували свою відеокарту або свою техніку. Причому я не виключаю те, що в браузерах зараз браузерний майнінг, ще можуть якісь сервіси красти у вас паролі і ваші дані. Так що, дякую за увагу, підписуйтесь, можливо буде щось цікаве для вас.